Вони вже рік працюють задарма. Робота, яка колись була престижною, нині не дозволяє заробити навіть на хліб. Чернівецький аеропорт фактично існує на ентузіазмі колективу. Ми продовжимо серію спецрепортажів. Наступна історія про безкрилі чернівці. Місто, в якому немає аеропорту або ж він нормально не функціонує, може забути про розвиток інфраструктури, про зростання рівня туристичної привабливості, а разом з цим і не мріяти про іноземні інвестиції. Чернівецьке литовище офіційно працює, проте фактично комунальне підприємство «Леджеврії». Працівники з острахом з дня на день чекають звістки про ліквідацію. Це перший брифінг новообраного міського голови Олексія Каспрука. Він з повною відповідальністю заявляє, місто не може залишитись без повітряних воріт. Аеропорт буде працювати, зроблю для цього все можливе. Плануємо, що згідно контракту за місяць має бути відремонтована злітно-посадкова смуга. І аеропорт почне працювати в повну силу. На початку липня 2014-го аеропорт офіційно закривають на ремонт злітно-посадкової смуги. Тендер на реконструкцію полотна виграє одеська фірма, яка зобов'язується здати об'єкт в експлуатацію до кінця місяця. Вартість робіт склала 5,5 мільйонів гривень. Це на 300 тисяч більше, ніж пропонував інший учасник тендеру. Тому законність проведення конкурсу перевіряла прокуратура. За умовами договору перші два фірма підрядник вкладає свої. Потім ці гроші повинні повернути. Станом на середину липня було виконано майже половину робіт. Я думаю, що ми до кінця місяця здамо її навіть Державіаслужбі в експлуатацію. Проте ремонт смуги, з фінансуванням якої обіцяв допомогти навіть тодішній міністр інфраструктури, наш земляк Максим Бурбак, затягнувся. Своїх зобов'язань з перерахунку грошей підряднику за роботу міська рада не виконала. Є, перспектива є. Найближчим часом, до місяця. У серпні люди, стомившись слухати обіцянки та чекати реальних кроків, які б вилікували підприємство, вийшли на пікет. Вони скаржилися, більше 8 місяців їм не видають зарплату. Економічний стан підприємства не дозволяє нам проводити хоч якісь роботи, щоб підготовитися до зими. Техніка стара. Бензину, солярки немає. Люди не мають за що жити. Люди не мають за що. Скоро ми будемо голодувати. Розумієте чи ні? Міська рада отримує зарплатню, ми не отримуємо. Працівники аеропорту розповідали, Каспрук приїжджав до них перед виборами та обіцяв вирішити проблему з зарплатнею. Проте справа з місця так і не зрушила. Всі ці зустрічі нам тільки обіцянки дають, а фактично виконання ніякого немає. Ні з міськради, ні з департаменту. Це все просто слова на вітрі і все. Це ж не перший день і взагалі не перший місяць. На сьогоднішній день є підприємства, які виявляють зацікавленість робити вантажні перевезення. Працюємо. І я їду в відрядження. У нас є бажання і можливості, такі вже спільні ми обговорили, з одним з найбільших болгарських міст. Бургасом. Мер дійсно поїхав у відрядження. Та літаків, які здійснюють рейси на Болгарію, і по сьогоднішній день немає. А через затягування ремонту злітно-посадкової смуги та невміння чиновників домовлятися з авіакомпаніями, туристичний сезон 2014-го пройшов повз комунальне підприємство. Вже восени чернівчани почули давно знайоме. Сьогодні розроблений певний перелік заходів для оздоровлення аеропорта, для того, щоб налагодити його роботу. Ведуться перемовини по новим рейсам. Продовжив працювати над вирішенням проблем аеропорту мер і взимку. Близько 4-5 фірм виявляють зацікавленість, але поки що не наважуються почати роботи. У березні нинішнього року працівники аеропорту знову підняли бунт. Люди скаржилися, що литовище без директора. Його призначення чекають уже півроку. Крім того, рейсів немає. Відремонтована смуга не відповідає вимогам. А самі вони не отримують зарплату та звільняються. Ніякої ідеальної полоси нету. Полоса зроблена на ширину 22 метри, положено 42 метри. Он, самоліт, це не на рельси садиться. Він, якщо в метр в сторону, туди-сюди, він опять може захватити щебенку эту в двигателі. Це саме страшне. От і все. Працівникам аеропорту заборгували понад 4 мільйони гривень. Вони писали звернення до мера та отримали лише неофіційне китайське попередження. Ті, хто не зміг миритися з такою скрутною ситуацією, звільнився і подав до суду. Тільки за 3 місяці нинішнього року з литовища пішло 25 працівників. У нас вже є прецеденти, вже окремі служби у нас залишилися без керівників. Це
веде до того, що понижається статус аеропорту і взагалі стоїть питання про існування цього аеропорту. Люди переконані, підприємства спеціально ведуть до банкротства, аби потім задарма приватизувати. Щоб задобрити працівників, владі довелося виділити їм 2 мільйони на погашення заборгованості із зарплатні. В той час, коли підприємство власними силами за 2014-й заробило трохи більше 800 тисяч гривень. Правоохоронці ж відкрили досудове розслідування за статтею порушення трудового законодавства. Ведуться перемовини постійно з авіакомпаніями. Сьогодні мала відбутися зустріч, ну, перенесли вже на після свят, щодо відкриття маршруту на Стамбул і на Італію. Солодкі обіцянки про рейси на Італію, Грецію, Туреччину, Румунію залишаються лише словами. Нині вже розпочався новий туристичний сезон. Проте постійних авіарейсів і досі немає. Це підтверджує відповідь на наш запит. У цьому документі чітко вказано – регулярні рейси відсутні. Відповідно, туристи з Чернівців поповнюють бюджет Львова чи Києва. В той час, коли місцеве литовище ледь зводить кінці з кінцями і бореться за виживання. Yeah.